На вулицях Житомира панує палке сонце. На 15 липня синоптики прогнозували температуру до 34 градусів в день. Ми вирішили дізнатись в житомирян, як вони рятуються від аномальної спеки. Я встановлюю спрагу під кондиціонером. Мені дуже добре вдома. Ось, а на вулицю, коли виходжу, то стараюся якомога швидше всі зробити справи і прийти пошвидше додому. Бо така спека, що просто, ну, нереально. Які лайфхаки, можливо, використовуєте? Якщо чесно, ніяких. Просто сижу вдома і не виходжу на вулицю. Морозиво файні льоди. Обожнюю просто. Це ідеально. Сорбети саме. От. Я, наприклад, під вентилятором вдома сижу. От і все. Обмиваю часто. Я, наприклад, беру це пепсі-колу, я її люблю. Я сидимо вдома, п'ємо водичку багато. П'ю просто воду. Прохолодно. І все, тільки багато водички? Так, ну, так. Більшу час дня я вдома, коли дуже спекотно. П'ю побільше води. Всім рекомендую бювет номер 7. Дуже мені подобається, вона трошки солонувата і компенсує, якщо людина багато пітніє. Ну і побільше в тіньку. У нас багато є таких локацій, де можна сховатися трошки під деревом. Так що, і мені здається, що в нас краще переносити їх, ніж в інших містах. Зараз зайдемо водички, поп'ємо і пішли далі. Чому ви це спеку? Порекомендуйте. Я думаю, що нам видно, як ми це робимо. Ну або купляємо, я не знаю, якісь холодні напої. Ви тільки скупалися в фонтані? Так. А куди діватися? Воду з собою треба носити і бажано термальну воду, щоб бризкати обличчя і зону декольте.